Грибовичем я почав займатися, став депутатом Жовківської районної ради, очолив комісію з питань екології. З грудня місяця Маркоша Пікола, ми вже знайомі так, довший період, сказав, що діються дуже нехороші речі на Грибовицькому сміттєзвалищі, а саме на озерах, гудрових озерах. Відбувається несанкціонований відбір гудронів методом розігрівання, викопані величезні котловани. Ми тоді зібрали комісію, виїхали ще в грудні на ті озера, побачили свіжі ями, побачили все це обладнання, яким розігрівалися кислі гудрони. Вони підігрівалися до температури 800 градусів, тоді грузилися в автомобілі і ввозилися деким, до сих пір, ким ми не знаємо. Наступний наш виїзд був вже після трагедії, яка сталася, то теж трагедія, екологічна катастрофа, прорив води з кислими гудронами на одному з найбільших озер. Тоді ми почали бити на сполох, їхали. Мною було відкрито дві кримінальні справи. По дорозі ми заїхали на озера з інфільтратами, де в цей самий період вивозилися інфільтрати машинами ЛКП «Збиранка», тобто різким водоканалом, і зливалися на вулицю Сафірниці. Було зафіксовано один факт, другий факт було зафіксовано про вилив води з кислими гудронами. Відповідно, тоді ми так само дуже знадобився дрон. Пан Ковальчук знімав масштаби катастрофи. Це дуже велика катастрофа, яка відбулася. Повністю територія Голосківського цвинтаря залита, всі залиті озера. Велика кількість води з гудронами потрапила в річку Малихівку, пізніше в Західний Буг. І далі до Польщі, якщо ми знаємо. Ну, але велика частина просочилася у ґрунти. І як ми не били на сполох, подавали різні запити, зверталися до влади, зверталися до Генпрокуратури, зверталися через депутатів Верховної Ради і в Генпрокуратуру, і всі служби, які тільки можна. Фактично це все якось легенько спускалося. Не було, можна сказати, ніхто не бачив цього проблеми або шляхів вирішення цього, що воно сталося. І дуже велика кількість оцеї гудрової води попала в ґрунти, і вона до сих пір просочується, забруднює горизонти води, забруднює землю, забруднює повністю найближчі села. І далі наступний етап, що ми робили, звернулися до наших лікарів, сказати, наскільки це шкідливо, як прогресує захворюваність в найближчих селах. Відповідно, частково десь на 65 аркушах нам дали відповідь за останні 2 роки, що прогресує онкозахворювання, прогресують захворювання крові, захворювання кісток. І саме цікаво, що в маленьких діточок почало найбільше прогресувати. Маленькі діти народжуються вже з вадами і з різними хворобами. Але щоб докладно вияснити, в якій кількості, на якому етапі, тобто дуже складно було нам це вияснити, тому що Жовква, найближчі села, не кожен звертається до Жовкви, так що обладнання в місті Жовкви не вистачає, а їздить до Львова. А у Львові всі факти нотуються безпосередньо на паперах. І щоб зробити по кожній клініці, по кожній лікарні запит, це фактично нереально. Але є тенденція до збільшення, до забруднення середовища і так далі. Пізніше стався трагічний випадок, як ви вже знаєте, ще зі мною разом від самого початку на волонтерських засадах Андрій Ненкевич, рятувальником був, загинув. Він так само був людина-волонтер, який було небайдуже доля Грибовицького сміттєзвалища. Хотів щось зробити, хотів так само, щоб був один господар, був інвестор, який зробить порядок, прибере ті озера з інфільтратами, приберуть ті гудронні озера, буде повністю ліквідована ця гора небезпечна, яка труїть і не тільки нашу львівську
область, але й всю Україну, бо тому що це Грибовське сміттєзвалище, яке, знаєте, одне входить до одного з найнебезпечніших об'єктів, який несе дуже велику загрозу довкіллю і не тільки Львівської області, але цілої України, України і ближньому зарубіжжю. І до цього, що я хочу сказати, потрібно підходити, так, потрібно озвучувати. Дякуючи дронпогляду, ми побачили масштаби цієї катастрофи, яка відбулася і в період при виливі гудрової води, в період при пожежі, яка сталася, відповідно фіксували, бачили, в яких випадках які тріщини утворювалися, вже тоді забезпечували і попереджали людей, попереджали рятувальників, що може статися наступний обвал. І я думаю, нам всім потрібно об'єднатися, створити якусь, я думаю, комісію з голів фракцій міської ради Львівської, обласної ради Львівської, з науковців, професорів, громадських активістів і просити або своїми силами, або якщо є якась можливість, інвесторів, фахівців світових, які вже ті знають дуже добру проблему переробці сміття, виводу дегазації, то, що в нас було зроблено і прикидано, і фактично загорається сміттєзвалище, тому що зараз немає дегазації, і воно все одно буде далі загоратися. Це проблема вічна. І нам потрібно створити таку комісію і на тендерних основах, якщо будуть звертатися, а вони вже звертаються, інвестори зарубіжні, хто кращу умову подасть, тобто подасть кращий варіант допомоги і вирішення проблеми з Грибовичами, ми мусимо разом, спільними силами, це, яка це координувати, дивитися, слідкувати, хто на кращих умовах. Бо мені багато чого не подобається, наша міська рада, Львівська міська рада, дуже хоче брати кредит. Кредит Міжнародного банку під 1%. І далі буде наш народ, наші люди будуть віддавати цю позику, будуть платити ті відсотки. А для чого платити, якщо можна, якщо прийде інвестор, дати хороші, нормальні умови, люди будуть мати, і, по-перше, і заробітну плату, і будуть йти податки, і вже ті кошти кредитні можна використати, якщо так дуже хочуть, на інші потреби, і їх просто зекономити. Бо проблема з коштами в нас завжди є, як ви знаєте, цей. Я би казав, що таке створити, і це би було перший прорив в цьому. Ми всі показуємо проблему, давайте тепер разом сядемо, зробимо дійсно таку потужну комісію і покажемо шляхи вирішення цієї проблеми. У нас, крім Грибовицького сміттєзвалища, якщо можна, я розкажу цей, дякуючи дрон-погляду, ми знайшли в районі Жовкви, Жовківський район, це є 2 кілометри від міста Жовква, села, землі Волі Висоцької, землі Сопочинської сільської ради. Ми знайшли великі захоронення, могильники мертвих тварин, які звозилися невідомо звідки. Так як ми знаємо, що не тільки з Львівської області, того, що слідкували, дивилися, які машини заїжджають, були навіть тіри з київськими номерами, але, на жаль, ті тваринки, мертві тваринки, відходи, свині, не знаю, там дуже багато чого було закопано. На території до 50 гектарів, як ми зняли, це велика кількість тих захоронень, запах невиносимий і невідомо, від чого ті тварини загинули. І чому їх не утилізовували, перше питання, не переробляли, а вибирали пісок, пісок продавали і натомість засипали тими тваринами, і вони присипані буквально декілька сантиметрів, і утворюються величезні ями, величезні, дуже багато щурів на тій території бігають, що люди бояться, навіть типу, до сих пір збирали гриби, запах невиносимий, невідомо, що там є, які хвороби і так далі. Ми підняли, почали бити на сполох, написали колективне звернення в екоінспекцію. Екоінспекція, дуже дякую Маланичу Миколі Миколаєвичу, відреагували миттєво, написали в Київ. Зараз чекаємо, буде перевірка даного підприємства, відібрали взірці ґрунту
відібрали, чекаємо з дня на день, повинні вже бути аналізи, яка степінь, які небезпечні хвороби несуть, і велика кількість птахів, ворон, щурів розносить то все, і невідомо, які наслідки буде мати для населення, як забруднена екосистема Жовківського району, і так повсюди. І ми мусимо якось то все разом реагувати, бо якщо ми не без підтримки ЗМІ, ми нічого просто не зробимо. Я дякую. Дякую. Я би хотіла ще дуже-дуже подякувати.